Нині свій поважний ювілей відзначає Петро Іванович Даценко. Він – почесний громадянин міста Сміла, пропрацював на місцевому автопідприємстві біля 50 років. Пройшов трудову школу від водія до керівника смілянського АТП 17128. Цю посаду посів у 1981-му і впродовж декількох десятиліть очолює цей колектив. У 2004 році йому присвоєно звання «Заслужений працівник транспорту України». І ось у свій 75-річний ювілей Петро Даценко отримав ще ряд відзнань. Петро Іванович, я в свою чергу приєднуюсь до всіх побажань, до всіх привітань. Мені дуже приємно в цей день, в день вашого народження, прекрасно вітати з вашим прекрасним ювілеєм. Перш за все, бажаю міцного-міцного здоров'я, що у вас є принципова позиція. І я думаю, якби не ваша принципова позиція життєва, напевно, вже б не було такого у нас автотранспортного підприємства в місті, і в області, і в Україні, тому що їх не так багато залишилось взагалі в Україні. А тому ми на сьогодні з гордістю говоримо, що ми маємо автотранспортне підприємство в нас в місті. Ми з гордістю говоримо про те, що автотранспортне підприємство платить нам податки і збори в наше місто, за те, що обслуговує наше населення місто. Звичайно, сьогодні ми стикнулися з нелегкими перепонами і перешкодами, але ми не зупинили роботу міста, ми не зупинили роботу підприємства. У нас сьогодні відбувається пасажирське перевезення не тільки по місту, по всьому Черкаському району. Тому я вас вітаю з днем народження, бажаю всього-всього самого найкращого, ще так довго тримати, на благо Спасибо. Міста і Спасибо. На благо всіх нас. Спасибо. А з цієї нагоди дозвольте, перш за все, нагородити вас подякою від виконавчого комітету Смілянської міської ради. Це перше, да? І друге, за поданням ветеранської організації. Є у нас така відзнака в міській раді за особистий внесок у розвиток міста. Відзнака виконавчого комітету Смілянської міської ради. Нагороджується Даценко Петро Іванович. Повторюсь, за особистий внесок у розвиток міста. Медаль. Прошу любити Спасибо. Жалувати, носити, Спасибо. Не стіснятися. Окрім того, що нас доля свій час звела в директорському корпусі, потім у депутатському корпусі, а останні ось майже 20 років ми працюємо з Петром Івановичем чисто на ветеранському поприщі. Я вам скажу, що бувають у нашій роботі часто присутні, коли ювілярів вітаємо з числа наших ветеранів, працівників виконкому, працівників підприємств, які внесли великий внесок у розвиток міста. А Петро Іванович ще, як керівник підприємства, взагалі як людина, багато приділяв уваги спілкуванню з ветеранською організацією, як підприємства, так і міста в цілому. За що люди нашої громади Смілянської, в першу чергу ветерани, дуже вдячні за цю нашу спільну роботу, яку ми робимо для людей. Тож, бо за поданням Смілянської міської організації ветеранів, на Київ подали подання, і ми отримали з Києва відповідь на наше подання. Петро Іванович нагороджується знаком «Почесний ветеран України». Під час урочистого привітання у стінах будинку рад Петро Даценко почув на свою адресу чимало теплих слів привітань та подяки за роки сумлінної праці. Петро Іванович, я мала честь попрацювати з вами ще у Смілянському районі. Ми добре знайомі, я вас завжди поважала за вашу принципову позицію. Ви вміли довести свою думку, ви її маєте і за це людей і поважаєш. Я хочу вам побажати мати міцне-міцне здоров'я, щоб воно вас ніколи не підводило. І що ці події, які зараз, на жаль, мають місце в нашій рідній Україні, вони зникли геть, і ми повернулися до того життя, до якого ми звикли до того. Щоб це був як страшний сон. Звичайно, ці рани не загоюються, але все-таки хочеться, щоб все було як раніше. І ви, щоб ви завжди не втрачали віру в те, що ви вірите, і в те, що ви плануєте. Щоб ви мали силу, енергію втілювати всі свої плани, всі задуми в життя. Хай все вдається. Найкращі побажання тепер від великого об'єднаного Черкаського району вам. Я вам дякую за вашу працю. Ваша праця, вона соціальна. Це те, без чого люди
точно не можуть. І те, без чого не може розвиватися будь-яка громада. А ви надаєте послуги, ваше підприємство, не одній громаді. Я вам за це дуже вдячна. Дай вам Бог міцного, міцного здоров'я. Всього самого найкращого. За роки роботи Петру Доценку довелось попрацювати не лише з різними керівниками району, а й з декількома міськими головами Сміли. Прийшов його привітати міський голова Сміли 1990-98 років Олександр Котькало. Я вам скажу, йому сьогодні можна давати героя України. Нема ні одного керівника, який 75 років має, і він іще служить на підприємстві. Назовіть мене. І кадри він підбирав, і номів, що по-людськи. Був такий час, вся область стояла без бензина. Вся область стояла без бензина. Одна Сміла їздила, тому що був Ніколай Федорович Бондаренко, наш общий друг, був Доценко і був Литвин. Так, да? Юра. Да, і їздив ви в Кременчук. Представляєте? Тобто, якщо ми вместе, да, то ми можемо простояти. Ми ніколи не допустили ні одного простору. Не було, да? Крім того, що Петро Іванович має великий господарський керівний досвід, він і нині бере активну участь у громадському житті міста, користується повагою серед людей, але сам зізнається, що найбільшою своєю гордістю і заслугою вважає те, що зберіг автотранспортне підприємство у Смілі і його колектив. Я дуже вдячний вам, що ви привітали мене сьогоднішнім ювілеєм. Ювілей десь взявся так швидко, що я навіть не зорієнтувався, де взялися ці роки. Ну, я вже говорив Григорійовичу, просипайся, думаю, ну 52 роки ходить в одне і те саме місце, на роботі. Подумайте, 52 роки вже пішком. Десь до 30 років ходив пішком, взагалі не цей, все время ходив тільки пішком. Люди знали, водії, хто знали, що Петра Івановича не підбирати, він все одно не сідає в транспортний засоб. 2 кілометри, 400 метрів. Я кожне утречко собі на роботу, і це було як розминка. Ну, те, що вам сказано, я хочу тільки сказати те, що дійсно, якщо людина, яка працює на підприємство, на колектив, вона досягає того, що, до чого можна досягнути. От подивіться, на сьогоднішній день, каже Сергій Васильович, підприємств в області вже немає. Саме головне – це кадри. І, напевно, Олександр Борисович, я його слова доповнив, оті люди, які я прийшов у 81-му на керівну посаду, і ці молоді спеціалісти, диспетчер, бухгалтер, зараз головний бухгалтер, начальник колони, зам по експлуатації, всі працюють зі мною. Я їх вже на пенсію поотправляв, вони вже в мене пенсіонери. Тобто я на сьогоднішній день вдячний і колективу, і своїм працюючим керівникам, які зі мною працюють, і всьому колективу. І прийшлося, ви бачите, пережити. І стало, і розвал, і перестройки, і відбудову. І сьогодні, я думаю, що ми переможемо. І тільки так. Значить, сьогодні ми, і я людей настраю на те, що тільки так повинно бути. В нас не повинно бути, що я не поїду, я не зроблю, я не це. У нас такого часу немає. Сказали, що треба їхати, хоч і туди, де стріляють, а ми їдемо. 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 Тобто ми на сьогоднішній день ведемо таку роботу в колективі для того, щоб ота сплоченість, що сьогодні є, сьогодні в державі, щоб вона була і в колективі. Бо колектив – це частинка нашої України. І все-таки я думаю, що те, що ми робимо, воно йде якраз на користь, сьогодні на користь нашому місту. І я вдячний. І Сергій Васильович дуже вдячний за те, що він влавляється мовити, і Валерія Олегівна. Значить, я дуже вдячний вам, що ви і підтримуєте. І я думаю, що ми будемо працювати і будемо робити все для того, щоб ми отої перемоги все-таки могли діждатися.